Так, Полтава, привіт, їду у ваш бік. Ворскла, Полтава, вітаю за Союзним роком. Ми вас теж вітаємо. Ворскла, Полтава, вітаю за Союзним роком. Харків, Мукачев, вітаю теж з Союзним роком. Дякую, Полтава. Ворскла, Полтава, вітаю за Союзним роком. Добрий роком. Двері закрились. Спасибо вас, Ворскла, Полтава. Полтава, вітаю за Союзним роком. Дякую, Полтава, дякую. Ворскла, Полтава, вітаю за Союзним роком. З Новим роком. Ворскла, Полтава. Ворскла, Полтава, з Новим роком у вас. Всього найкращого. Привіт з Херсона. Полтавське Ворскле, теж привіт. Ворскла, Полтава, вітаю. Дякую, дякую, вас також. Дякую, друзі, вас також з Новим роком. Полтаві, привіт. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ, знову дякую. Вас також з Новим роком. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ, з Новим роком. Я теж з Полтавської області, Горбатюрівничу. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ, з Новим роком. З Новим роком, з Новим роком. Слава Україні, героям слава. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ, з Новим роком. Також Полтава. Привіт, Полтава. Дякую вас також з Новим роком. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ з Новим роком. Дякую, дякую. Дякую. Круто. Мене сьогодні, до речі, привітав Денис Берінчик, боксер, чемпіон. Полтава, вітаю ЗСУ з Новим роком. Дякую. Футбольний клуб Ворскла. Хороший клуб. Дуже хороший. О, з Полтави, привіт, я так, з Полтави. Ворскла, Полтава, вітаю ЗСУ з Новим роком. Взаємно, вас також. Ворскла, Полтава, сусіди, вітаю Полтаву, так, Полтаву також з Новим роком. Полтава, передаю привіт з Харкова. Все буде Україна, ребята, з Новим роком вас всіх.